Народний прогноз погоди. 9 жовтня відзначається День пам'яті апостола Івана Богослова. Хто не посіяв до Богослова, не варт доброго слова. Вважалося, якщо цього дня йде дощ, 3 тижні йти буде. У народі примітили, якщо на Богослова сніг, то зима ляже на Михайлів день 21 листопада. Якщо дощ зі снігом, середини січня і до середини лютого тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень дощовим і холодним буде. Найщиріше вітаннячка усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди» на телеканалі НТК. Я, її ведуча Ксенія Грищук, пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 9 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 8 до 13 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 9 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень місцями дощитиме. Температурні показники вночі коливатимуться від 1 до 5 градусів тепла, а вдень 9-13 вище нуля. Вітер східний 3-6 метрів на секунду. Польові миші переселяються до людських осель восени на сувору зиму, а весною на мокре літо. Якщо болотяні миші влаштовують поверх купин гнізда на мокру весну й часті повені. Доки листя з вишень не опало, скільки б снігу не випало, відлига його згонить. Коли стиглий овес вдруге зазеленіє, осінь буде непогожа. Калина вже достигла, а листя на ній ще зелене – це на теплу осінь. Пізно зацвіла горобина, осінь буде тривалою, а якщо багато павутиння на бабине літо, ось це на ясну осінь і холодну зиму. Якщо влітку в лісі на горобині багато плодів, осінь буде дощова, а ось якщо мало плодів, передбачається суха осінь. Реклама «Мій сьогоднішній одяг» від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Грищук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання на все добре, побачимось, па-па!